так як він мій студент, я його дуже добре знаю, знаю його як людину. І в нас виникла така ідея, на нашій кафедрі виникла ідея такий турнір зорганізувати, щоб діти бачили, студенти наші бачили, і щоб вони вчилися трошки, що не тільки життя те, що тут в коледжі, але життя ще також і за межами коледжу, і воно буває таке, не таке, як ми собі це хочемо уявити.